Два місяці тому назад тут було тільки просто чагарник. Він так був по пояс, по траву, трави багато і так далі. Ми зачистили, зробили волейбольну площадку. Олег розповідає, як виглядав цей спортивний майданчик до облаштування. Каже, навіть не підозрював, що під чагарниками існує асфальт. Побачив його лише, коли викорчували кущі. Хоча чоловік і пам'ятає, що колись тут грали у волейбол. Власне, саме спогади й надихнули разом із однодумцями облагородити територію. Нашим дітям немає де займатися. У нас немає ні футбольної площадки, ні баскетбольної, ні волейбольної. І тому ми вирішили зробити все в одному місці. А відтак взялися за лопати та граблі і почали самотужки наводити лад. Весь вільний час чоловіки проводили в роботі. Їхню ініціативу підтримали й інші жителі містечка. Люди допомагали хто чим міг. Одні дали нам труби залізні, хтось поварив, хтось прийшов фізично допомагати, екскаватор. Допомагали місцеві жителі грішми, а тому початкові плани просто прибрати чагарник переросли у будівництво сучасного поля для гри у пляжний волейбол. Встановили тут і баскетбольні щити. Нині місцевий технікум, якому належить земля, проводить на спортмайданчику уроки фізкультури. А от ідейні натхненники на досягнутому не спинилися. В процесі роботи у них визрів цілий проєкт відкритого спорткомплексу. Тож чоловіки вже мають банківський рахунок і збирають кошти для подальшого вдосконалення. Тут називаємо вам раз, два, три. Ми можемо отак покласти спокійно. Це тенісні столи, де будуть мечтися грати. Місця для вболівальників тут на горбиках. Все, вообще прекрасно. Тут буде якраз як варіант. А ще хочуть облаштувати місце для гри в настільний теніс та йоги. Наразі ж основне – постелити спеціальне покриття. Одним словом, плани амбітні. Щоб втілити їх у життя, чоловіки ще й проєктну заявку на грант подали. Адже для будівництва справжнього спорткомплексу під відкритим небом треба щонайменше 3 мільйони гривень. Жителі Сваляви не сумніваються, що задумане вдасться, бо мають потужну мотивацію. Стояло питання, якось розвивати нашу молодь, розвивати свого сина і десь дати йому розуміння, що потрібно займатися спортом. Щоб нам було, знаєте, було чим гордитися. Гордитися нашими спортсменами. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».